Як говориться, береженого Бог береже. Але сподіватись тільки на прихильність Всевишнього доволі необачно. Особливо під час роботи. Так, за 9 місяців в Україні сталося 462 випадки смертельного травматизму під час роботи, що на 36 випадків менше, ніж минулого року. Подібна тенденція прослідковується і в області. По загальному травматизму у нас сталося на 33 випадки менше за аналогічний період минулого року. Сталося в цьому році 147 нещасних випадків проти 180 в минулому році. І 14 випадків смертельним наслідком проти 15 в минулому році. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилась кількість нещасних випадків, що сталися внаслідок організаційних та технічних причин. Але людська необачність та психофізіологічні причини теж нікуди не зникли. У нас сталося з трьома працівниками по зв'язку з дорожньо-транспортними пригодами. 5 осіб у нас уражені електричним струмом. Хочеться відмітити, що за минулий рік у нас практично не було ні одного випадку ураження електричним струмом. Одна особа загинула від навмисного вбивства, це ви пам'ятаєте БУД-імідж, де за пару кілограм кольорового металу людину позбавили життя. Незважаючи на те, що рівень виробничого травматизму суттєво знизився, найбільш травмонебезпечними галузями виробництва залишаються такі, як сільське господарство та харчова промисловість. Найбільше у нас все-таки травмується працівників в сільському господарстві. В цьому році сталося 27 нещасних випадків, з них 2 смертельних проти 45 в минулому році і 4 смертельних. В харчовій промисловості та переробка сільськогосподарської продукції сталося в цьому році 16 випадків проти 21 в минулому році, 2 смертельних проти 1 в минулому році. В соціально-культурній сфері сталося 46 випадків проти 63, тобто відбулося зменшення. Основними важелями запобігання нещасних випадків, як і раніше, залишається проведення планових та позапланових перевірок, впровадження дисциплінарних та адміністративних стягнень. Іноді доходить навіть і до зупинення виробництва. І якщо ці порушення виявлені в процесі виробничої діяльності, інспектор вживає заходи. В першу чергу це накладає штраф адміністративного стягнення. Це ставить вимогу до керівника щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників, які допускають ці порушення. Я вам скажу, що ми вже от за цих період притягнули до відповідальності 34 працівника за нашою вимогою. На сьогодні я вам скажу, що деколи притягнення до дисциплінарної відповідальності має більший вплив, чим адміністративний штраф. Хоча адміністративний штраф на сьогодні збільшений в деяких розмірах до 10 раз. Одним із найвдаліших та найефективніших аспектів запобігання нещасних випадків є уважність та відповідальність роботодавців, та в першу чергу самих працівників. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».